Змагання серед водоканалівців в Україні започаткували в 2009 році і відтоді проводять щорічно в рамках міжнародного форуму «Аква Україна». Конкурс проводять у двох номінаціях – «Врізка під тиском», де зазвичай водоканалівці Тернополя займали призові місця, та «Терморезисторна зварка поліетиленових труб». Тут команда «Тернопільводоканалу» перемогла вперше. Ми довго до цього йшли, їздили вже пару років і нарешті ми здобули перше місце. Практика і ще раз практика плюс знання, я так думаю. Набуття практичних знань і є головною метою таких конкурсів. Подібні змагання уже багато років практикуються у Європі та світі, кажуть організатори. Воно, по-перше, відбувається досить видовищно. Друге – це такий азарт. Третє і саме головне, мабуть, що тут зустрічаються між собою фахівці, які вміють вчитися один в одного. Головне, що вони спілкуються. І кожна така зустріч, я думаю, що це надбання кожного з нас, всіх разом і кожного окремо. Набутий досвід приніс команді «Тернопільводоканалу» не лише перемогу, але й апарат терморезисторної зварки від спонсора і організатора конкурсу. Головними критеріями були якість зварювання, дотримання всіх технологічних процесів і, відповідно, головний приз – це був терморезисторний апарат, яким уже «Тернопільводоканал» може виконувати роботу на полімерних трубах. Вартість такого апарата приблизно 25 тисяч гривень. Відповідно, нам приємно, що у нас є такі спеціалісти, які високо оцінені на рівні всієї України і які для підприємства зробили такий приз.